Люди по підвалах. Я в підвалі родити не хочу майбутнє України, яке повезу назад. Ми приїхали тільки за допомогою до КП, тому що мені родити через 3 тижні. І я в дорозі, я сама за рулем, нема мене кому змінити. І я написала плакат, що я вагітна. Діти були спереді, тому що люди всі з дітьми їдуть, пропускати ніхто не хоче, тому що ми всі їдемо в одному напрямку. І багато з дітьми, і грудничками. І вони нам допомогли так переїхати, що ми вийшли швидше. Ми б не приїхали ще сутки за 3. Тому що там ситуація важка. Нам знайомі тут в Польщі зняли будинок приватний, і ми перебудемо. Ну, я мушу перебути роди, тому що вертатися не це. Тільки все стихне і зразу. Чоловік на роботі до 25 березня, він, на жаль, не може. Він в Фінляндії, в нього контракт. Коли в мене плануються пологи? 20-25 березня. Так що все буде добре. Майбутнє ми народимо для України. То, що росіяни розказують, що він не бомбить, він бомбить. І стріляє, і люди бояться, і по підвалах, і діти маленькі, в мене по сусідству маленькі діти. Дитині 5 років, вона зранку просипається і питає, чи вони сьогодні підуть в підвал. Ну, це страшно. Дітей нарушається психіка через його психічно нездорового. Ну, наш президент сильний, він вистоїть. Бажано, щоб Європа до нього підключилася. Вони хотіли, щоб ми були в Євросоюзі, нехай нам допомагають. У нас дуже багато мужчин, всі вертаються, всі стають, зброю в руки беруть. Ну, єдине, що в нього повітря, прерогатива. Но ми вистоїмо, і все в нас буде добре. І всі в Україну вернемося, і вона розцвіте надалі. А Зеленському, нашому президентові, тільки сили все це витерпіти і підтримки його партнерів.